Це фактично конференція в стандартному міжнародному форматі, то, що ми можемо на заході називати хакерська конференція, у нас це не дуже звучить. Кібербезпека у всіх її проявах. Тобто програмний комітет відбирає доповіді, які цікаві і які застосовані практично. Перша вся конференція націлена на практичну кібербезпеку. І окрім наших доповідей, які в нас ідуть, у нас паралельно з доповідями йдуть воркшопи, це така практична частина. І також позаду нас є віледжі, там партнери, не тільки партнери, вони розвертають свої віледжі, де кожен з учасників може взяти там участь, спробувати зламати якусь частину тих завдань, вирішити завдання, знайти вразливості, проаналізувати якийсь мережевий трафік, знайти компрометацію атак і отримати за це певні призи. Береш знання, які отримали зі сцени, і йдеш і зразу використовуєш. Так. Військові оперують в певному досить критичному оточенні, тому для них безпека систем, на які вони покладаються у виконання бойових завдань. Це питання не втрати там $2,000-3,000, це питання втрати людського здоров'я та життів. Тому, власне, це все може бути застосовано і в їхній роботі також. Конкретний приклад, у захисті у вас є система зв'язку, вона має працювати. Якщо вона покладається на комп'ютерну техніку, і вона десь там колись може бути під'єднана до інтернету чи стояти поруч системою, яка під'єднана до інтернету, включаючи смартфон. Я на вашому місці задумався про те, як її захистити. Про напад нема чого взагалі говорити. Ми фактично в стані війни, тому інформаційні операції і хакерські атаки відбуваються постійно, і треба наносити удари у відповідь. Тобто, історія дуже-дуже коротка, і просто треба включитися до того, щоб давати послуги. Плюс це питання захисту, наприклад, передачі інформації з наш даними з пілотниками, обміну даним між